Три факультети та понад 20 спеціальностей. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія вже оприлюднила свій прайс-лист на навчання за контрактом. Ціни більше, аніж минулого року. Якщо ви хочете стати вихователем чи вчителем, потрібно готувати як мінімум 10 тисяч гривень за рік навчання. Якщо ж мрієте пов'язати свою професію з мистецтвом, ціна питання коливається від 11 до 22 тисяч гривень. Для того, щоб підготувати вчителя музики, для одного студента водночасно, наприклад, на занятті із вокалу має бути вчитель, який викладає вокал, і вчитель-концертмейстер, який грає в цей час на фортепіано. Тобто практично за один урок має бути оплачена заробітна плата двом викладачам. Відрахування від зарплати викладачів вишої, витрати на придбання необхідних для їхньої роботи матеріалів, також складові плати за навчання. А ще комунальні послуги, вартість яких постійно зростає. Як результат, ціна на 2016-2017 навчальний рік у педагогічній академії зросли в середньому від 800 гривень до 2 тисяч. У Хмельницькому університеті управління та права, аби опанувати професію менеджера чи правника, доведеться викласти від 12 до майже 16,5 тисяч гривень в рік. А у найбільшому вищій області, Хмельницькому національному університеті, вартість навчання цього року зменшилася. Найбільша сума, яку тут правлять за рік підготовки висококваліфікованих працівників – 10 тисяч гривень. На гуманітарний напрям підготовки він становить 8 500 гривень, на міжнародні відносини та на економічні спеціальності – 9 900 гривень, на програмування комп'ютерну інженерію – 9 900 гривень, на спеціальності технічні, інженерної механіки він становить 8,5 тисяч гривень. Зменшення цін на навчання в університеті пояснюють скороченням витрат на розвиток навчального закладу. А ще, кажуть, вартість зменшилася за рахунок зниження відсотка нарахування на заробітну плату. Формуючи ціни на навчання, подільські виші також вивчали досвід своїх колег у західному регіоні. І тепер запевняють, на Хмельниччині вища освіта коштує не найдорожче. А якщо ж ваш гаманець не готовий до таких витрат, може допомогти держава. Вкрай вже кілька років поспіль діє система пільгового кредитування. Дострокову позику надають усім, хто не досягнув 28 років і вже вступив до вишу. Ті особи, які хочуть отримати пільговий кредит, звертаються до конкурсної комісії Департаменту освіти і науки. Вона розглядає відповідні документи і за відповідністю документів і за наявністю вільного фінансового ресурсу видає кошти на здобуття освіти. Щороку на допомогу студентам нашої області з державного бюджету виділяється 300 тисяч гривень. Повернути борг потрібно буде за 15 років.